висновки. Ще можливо щось робити. Можливо щось робити. Це, наприклад, ручка до напильника. Тут пиляю і готово. Але дуже слабий. Тут дуже бовтається, потрібно доробляти. Після минулого разу трохи прийшлося модернізувати. Добавив я опору. Ще дякую тим, хто додивився до цього моменту. Це мій перший досвід в деревообробці. Так як шкода було викинути старий шуруповерт, а по прямому призначенню я не знав, як його примінити, так як батареї в нього вже були здохлі, нікель-кадмій вже не актуальний, хоча в них свої переваги є. Даного акумулятора, що на цьому відео мені вистачило на 3-4 години роботи станка. Ну, я вважаю, це нормальний, плюс є ще інші акумулятори.